В Одесі відвідувач ветеринарної клініки образив лікаря, який був на протезах. Фахівець мав оглянути пуделя і попросив посунути собаку ближче до себе. Щойно власник тварини побачив, що лікар, людина з інвалідністю, почав лаятись. Випадок потрапив на камери відеоспостереження, а згодом в мережу. Що ж дати на друже, ти побачив мене? Олексій не вважає себе добровольцем. Каже, після початку повномасштабного вторгнення просто сам пішов до військкомату та мобілізувався. Далі були бої за Бахмут, Ізюм та Лиман, де бойовий медик рятував життя побратимів. У вересні 22-го після важкого поранення втратив кінцівки. До роботи зміг повернутися лише півроку тому. Досвідчений лікар не мав жодних проблем у роботі, аж поки до нього на прийом не прийшов чоловік із пуделем. Він каже, ви можете встати? Я кажу, не можу, розвертаюся, я можу встати, але оглядати стоячи, я тварину не можу, присісти я не можу, тому тут такий момент. Зразу цей момент обіслав мене на ще і тікає. Потік нецензурної лайки у якості реакції на протези шокував Олексія. Керівник клініки дозволив оприлюднити відео з камер спостереження, яке одразу стало вірусним у мережі. Вже за кілька годин про ситуацію знали громадські активісти і просто пересічні одесити. Просто больна людина, ось все. Ми ж не звертаємо увагу, наприклад, на людей, які там ходять і ругаються матом, да, броняться просто по вулиці, чи голі люди там. Зараз літо, дуже багато всяких там привідів для цього. У мережі з'явилося ім'я власника пуделя, його контакти та адреса. Чоловік виявився директором будівельної компанії, яка вже потрапляла в поле зору правоохоронців. Після оприлюднення запису молодик одразу заблокував свої сторінки у соцмережах та вимкнув телефон, тому наші спроби дізнатися причину його вчинку виявилися марними. Зараз заборонено знаходиться поза зоною досяжності. Вибачте, але зараз ви не можете залишити повідомлення, оскільки папка вхідних повідомлень перетворена. Спробуйте, будь ласка, пізніше. Дякуємо, на все добре. Щойна ситуація набула розголосу, поліція прийшла до клініки і взяла пояснення у ветерана. Олексій наголошує, хоче, щоб його кривдник був покараний відповідно до законодавства. Я вважаю, що такі речі мали пояснювати батьки. От навіть не вчителі, мали пояснювати батьки. Я вважаю, що всі люди, які хотіли щось зрозуміти щодо цього, все це зрозуміли давним-давно, ще задовго, до навіть 14-го року. Психологи, що працюють з військовими, радять ветеранам не звертати уваги на невмотивовану агресію, а цивільним вчитися правильному поводженню з пораненими, не жаліти військових і не нав'язувати допомогу. Коли ми бачимо людей з інвалідністю, саме коли це ампутація, так, коли це є протез, ми маємо розуміти, що ця людина, вона намагається зробити так, щоб оточуючі сприймали її так, як і всіх інших людей. Це не є унікальність, це не є те, що має привертати увагу. Найкращий варіант спілкування з колишніми військовими – висловлення подяки, якщо не словами, то хоча б жестом. Одеські активісти подякували лікару-ветерану тим, що розшукали його кривдника та змусили вибачитися. А в поліції стосовно грубіяна вже склали адмінпротокол. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.